«Білосніжка 16+». У Львівському театрі імені Лесі Українки у неділю скликають глядачів на прем'єру. Акторка цього ж театру Анна Єпатко вперше пробує себе у ролі режисера. Ми бокові ми можемо пришити до нього, а одну тільки? Треба одну резинку випускати. Тут ви не побачите казкових героїв, бо творці вистави перенесли персонажів братів Грім у реальне життя. Вистава цілком пластична, без тексту. Усе актори виражають мовою тіла і жестів. Мені надзвичайно цікаво, і я розумію, що потрібна якась фізична підготовка. Ну, десь місяць часу в нас просто тренажі були перед тим, аби ми вийшли на площадку. Ну, мені насправді дуже подобається ця робота. На передній план режисерка вивела жіночі образи. Звабливо-жорстоку королеву та ексцентричну Білосніжку. Уся справа тут у любові. Питання безумовного любові. Безумовної любові, коли це любов, яка є апріорі, яку дають просто так батьки наші нам. І що відбувається з людиною, коли вона цю любов отримує, можливо, з надлишком, і що відбувається з людиною, коли її нема? Що це все може вилитися, наші такі фантазії на цю тему? Зміст нагадує казку братів Грім, але у версії по-львівськи додали чимало нового. Взагалі погляд на Білосніжку, на саме він є нетрадиційний тим, що ми бачимо її спочатку як дитину, як опіка з боку батька, без ніяких труднощів в неї життя йде. І вона потрапляє в справжній світ, тобто світ з проблемами, світ з гріхами, світ, який заставляє людину змінитися. Особливу роль у виставі відвели світловим ефектам, які підкреслюють задум художниці у сценографії – розбитих дзеркалах. Оскільки основним і персонажем так само у виставі є дзеркало, тому цілий простір заповнений з кусків, уламків скла, дзеркала, що створює таку фрустричну атмосферу, таку атмосферу зруйнованості. Ця Білосніжка – вистава лише для дорослих. І вперше її запрезентують цими вихідними. Марічка Крижанівська, Володимир Квітковський. Головні новини Львова.